Вітаю в ефірі «Об'єктив новини» в студії Вікторія Торяник. І далі коротко про головне. Харківський тролейбус перетворився на бійцівський ринг. Що спровокувало агресію та куди подівся непритомний, так і залишилося загадкою. Плата за транспортування блакитного палива. Предлагаю, ми по вашим трубам будемо гнати свій газ. Ребята, тільки ви нам за нього платите. Від січня харків'яни отримуватимуть по дві платіжки від газовиків. Готувалися до колапсу та навіть вивели спецтехніку, але сніг одразу ж розтанув. Ми в 6 утра виходимо і починаємо вже вбирати, щоб людям дорожки прочистити. Як зустріли стихію у Харкові? З харківської п'ятиповерхівки через пожежу евакуювали 10 людей. Ще один чоловік постраждав. Загоряння сталося увечері у вівторок у квартирі будинку на бульварі Жасміновому. Як повідомили в облуправлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій, верхні поверхи заповнив густий їдкий дим. Власник оселі, де сталася пожежа, надихався чадним газом. Чоловік не міг рухатися. Рятувальники винесли його на свіже повітря і передали бригаді швидкої допомоги. Постраждалого доправили до лікарні. Причина пожежі встановлюється. Військова вантажівка влетіла в автозаправну станцію. Подія трапилась о 7 ранку на кільцевій дорозі. Попередньо через слизьку трасу водій не впорався з керуванням та в'їхав у АЗС. У цей час на території перебували двоє працівників. Жоден не постраждав. Щодо водія, то обійшлося кількома подряпинами. На кільцевій дорозі узвозом з 17-го кладовища рухається колона військових вантажівок. Аж ось одну з них заносить прямісінько на заправну станцію і розвертає на 180 градусів. Судя по відео на камерах, які зафіксували, скоріше всього, це було скользке покриття дорожне, і машину почало нести, і водитель не справився з управлінням. Це трапилось о 7 ранку. Під час аварії АЗС працювала. Оператор станції та заправник були на вулиці та стали свідками дорожньо-транспортної пригоди. Розглядають ще й версію про несправність автівки. Адже, за їхніми словами, аби транспорт вагою більше 2 тонн занесло, має бути більш слизька поверхня. У результаті аварії водій вантажівки сильно не постраждав. Обійшлося кількома подряпинами. На камеру спілкуватися відмовився. Повреждений навіс над топливною колонкою. Повреждена сама топливная колонка, то есть ее нужно восстанавливать, ремонтировать. И навес, в самую первую очередь, опора навеса. За 40 хвилин на місце прибула слідча оперативна група. Але на той час про аварію нагадувала лише пошкоджена споруда. Уламки та саму вантажівку військові прибрали та покинули місце ДТП. Наразі в поліції з'ясовують усі обставини події. Суму збитків спеціалісти незабаром оголосять. Вікторія Бондаренко, медіагрупа «Об'єктив». Посадовець харківських тепломереж погорів на хабарі. В облуправлінні СБУ повідомили, комунальник разом із колегами та чиновниками райадміністрації Харкова вимагав хабарі за безперешкодне оформлення і видачу документів, необхідних для встановлення індивідуального опалення. Чоловіка викрили в робочому кабінеті, коли він отримував перший транш від одного з мешканців – 20 тисяч гривень. Всього ж послуга коштувала 55 тисяч. Комунальнику готуються обрати запобіжний захід, йому загрожує в'язниця. Тролейбус чи бійцівський ринг? Напередодні у Харкові чоловіки переплутали перше з другим і почали гамселити один одного серед натовпу пасажирів. Все сталося ввечері, коли Рогатий робив передостанній рейс. Подробиці з'ясовували наші журналісти. Тролейбус 35-го маршруту перетворився на бійцівський ринг. Махали кулаками декілька чоловіків. Не зупинило тролейбусних бійців навіть те, що один з них упав на підлогу та перестав рухатися. Що цього не розумію. Якщо ви хочете десь визвіритися, підійдіть на ринг, подеріться. Так, зачем? Ну, якщо тим більше таким наслідком підписали, що людина вмер. Тому я цього не розумію. Містяни цією бійкою перелякані. Кажуть, не розуміють, як у такому випадку захистити себе та дітей. Негативно, звісно, звісно. У мене двоє дітей, звісно, не хотілося б ніяких агресій. Мама, ти пам'ятаєш, що папа нас от этот бився? Заплакала. Буває таке.
35-й тролейбус курсує з Одеської до Північної Салтівки. Бійка сталася, коли рогатий робив передостанній рейс. Колеги водія, який тоді був за кермом, про все дізналися зранку. Кажуть, останнім часом агресивних пасажирів значно побільшало, проте до крайнощів доходить рідко. Ссори бувають, одні такі. Ну, драки рідко, ссори бувають. Словесна перепалка, а драки, ну, рідко взагалі. Ну, випивши, не контролюємо. Наркоманами. Денис теж працює на цьому маршруті. Каже, їм пояснювали, як діяти у такій ситуації. Ну, остановитися, визвати поліцію і все. По інструкції. Отак от. І поліція вже прийме дія. Тобто, тільки так. Інформацію стосовно смерті чоловіка у поліції спростували. До медиків виклик теж не надходив. У міськраді бійку коментувати відмовилися. Тож залишається загадкою, що саме не поділили чолов'яги та куди подівся непритомний. Світлана Гіченіна, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». В Олексіївському лугопарку, що у Харкові, чорні лісоруби напиляли дерев на 400 тисяч гривень. Правоохоронці викрили двох чоловіків і вже повідомили їм про підозру у крадіжці. У прокуратурі повідомляють, що протягом жовтня-листопада злодії добували деревину за допомогою ручних бензопил. За цей час знищили 70 багаторічних рослин. За це чоловікам загрожує до 5 років тюрми. Зазначимо, що Олексіївський лугопарк перебуває на балансі комунального підприємства «Харківзеленбуд». Криміногенна ситуація у Харківській області загалом покращилася, заявили на координаційній нараді правоохоронців. Минулого року злочинів щодо нацбезпеки та з боку неповнолітніх стало на третину менше. Однак зґвалтувань та фактів розповсюдження наркотиків побільшало. Що стане центром уваги правоохоронців поточного року, знає Артем Листопад. Минулого року максимальна увага правоохоронців була зосереджена на злочинах, пов'язаних із розкраданням коштів. Крім того, знадобилися зусилля і для розкриття інших правопорушень. Протидії масштабним розкраданням бюджетних коштів, лісових та земельних ресурсів, нелегальному заняттю гральним бізнесом та обігу палива. У цій роботі до нас приєдналися і представники громадськості. Як наслідок, маємо конкретні актуальні зрушення з цього питання. Криміногенна обстановка в області загалом покращилася, запевняють у прокуратурі. Зокрема, злочинів проти національної безпеки стало менше на третину. Також на понад 20% зменшилися випадки незаконного поводження зі зброєю. Менше минулого року дебоширили і неповнолітні. Однак кількість інших злочинів зросла. Це обіг наркотиків, привласнення чужого майна та зґвалтування. Посилену увагу поточного року приділятимуть проблемам грального бізнесу, контрабанди, відмивання грошей та незаконної вирубки лісу. Це розслідування злочинів, які є найбільш актуальними для суспільства. Передусім корупційні злочини. Злочини, вчинені в банківській сфері, організованими групами і злочинними організаціями, а також у сфері обігу наркотичних засобів та пов'язані з порушенням прав людини працівниками правоохоронних органів. Я звертаюся зараз до всіх правоохоронців, які тут присутні. Скажіть, будь ласка, що вам ще треба повідомити для того, щоб ви припинили на місцях незаконну вирубку? Правоохоронці обіцяють ефективніше запобігати та розслідувати напади на громадських активістів. Також краще охороняти ліс. Артем Листопад та Олексій Жучков. Медіагрупа. Об'єктив. У Дзержинському райсуді в 12-те відклали розгляд справи про кооперативну схему, головним фігурантом якої є колишній мер Харкова Михайло Добкін. Йому та низці чиновників міськради. Генпрокуратура закидає розкрадання землі вартістю понад 240 мільйонів гривень. Через що слухання не можуть розпочати вже більше року. В сюжеті Анни Шевченко. Мені не подобається бути в качестві підозрюваного. Це для мене нове. І я не хочу, щоб це довго продовжувалося. Слухання справи про кооперативну схему, головним фігурантом якої є колишній мер Михайло Добкін, переносять вже в 12-те. Більше року слухання не можуть розпочати через відсутність учасників процесу. Цього разу до Дзержинського райсуду не з'явився один з обвинувачених – заступник головного архітектора міста Сергій Калоша та адвокат обвинуваченої заступниці мера Харкова Тетяни Овінникової Олексій Менів. Захисник подав клопотання в зв'язку з відрядженням до Києва. Конституционный суд полностью прописал, что мы ничего не совершали противоправного, а в том, что нас обвиняют, оно в принципе не соответствует
законом и Конституцией Украины. Поэтому я и все, кто здесь подозреваемый, заинтересованы в первую очередь, чтобы быстрее это все начали рассматривать. За даними Генеральної прокуратури, Добкін сприяв у безкоштовному виділенні землі псевдо-ЖБК, а за фактом – великим будівельним компаніям. Їм віддали майже 80 гектарів на понад 200 мільйонів гривень. Люди мали без конкурсу, без орендної плати землю, будували житлові комплекси, продавали їх людям і ще й отримували, гарантовано отримували половину вартості від міського бюджету. Наразі ми вважаємо, що ці люди, які саме так будували свій бізнес, аби уникнути необхідності сплати до бюджету, займалися шахрайством. Добкіну закидають одразу три статті Кримінального кодексу, згідно з якими максимальне покарання – 12 років позбавлення волі. Анна Шевченко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». Потрібно лише 18 хвилин, аби змусити дитину зробити інтимні фото. Після цього починається шантаж, який не закінчується нічим позитивним. Така сумна статистика була оприлюднена у Верховній Раді на виставці «Сексуальне насильство над дітьми» в онлайн-вимірі. За словами організаторів, експонати виставки відображають реальне листування дітей зі злочинцями. За даними опитувань, кожна третя дитина готова зустрітися з незнайомцем із мережі. Кожні 5 хвилин міжнародна гаряча лінія Internet Watch Foundation знаходить сторінку, яка зображує дитячу порнографію. 40% з них – інтимні фото дітей молодше 10 років. Хочемо дати старт, в тому числі і зміні законодавства. Сьогодні досить серйозно ми говоримо про те, що не тільки за виготовлення порнопродукції, яка показує сексуальне насильство по відношенню до дітей, потрібно карати злочинців. А сьогодні потрібно говорити про те, щоб змінити законодавство і підвищити відповідальність, і щоб вона з'явилася, ця відповідальність, і за збереження таких матеріалів. Минулої доби на передовій жоден український військовий не постраждав. Супротивник застосовував заборонену мінськими домовленостями зброю, а саме міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. Бойовики обстрілювали українські позиції 12 разів. Гатили поблизу Лебединського, Мар'їнки, Піски, Форіхового та Новолуганського. Українські бійці стріляли у відповідь із дозволеного озброєння. На початку поточної доби ворог вогонь не відкривав. Втрат немає. Російська Федерація продовжує постачання боєприпасів, озброєння та військової техніки через неконтрольовані Україною ділянки кордону. Зокрема, минулого тижня окупанти колоною вантажних автомобілів завезли з території Росії зброю та боєприпаси через ділянку кордону поблизу населеного пункту Дякове, що в Луганській області. 5 проєктів законів про працю перебувають на розгляді у Верховній Раді. Нардепи з Комітету з питань соцполітики та захисту прав ветеранів ініціювали засідання робочої групи з обговорення положень Трудового кодексу. Одна із законодавчих ініціатив пропонує трудові переговори, щільний графік та віддалену роботу, а також матеріальну допомогу при звільненні. У свою чергу наймані працівники матимуть право самостійно визначати час та місце виконання роботи у встановлений договором строк. Учасники засідання наголосили на тому, що перш за все законодавство має захищати трудові гарантії українців. Щоб кожна стаття, яка пропонується, могла чітко гарантувати працівнику кількість робочого часу, зафіксовано в нормативних документах, наступне – кількість часу відпочинку, гарантії відпусток. Дві платіжки замість однієї. Від січня харків'яни отримуватимуть по 2 листи від газовиків за спожите паливо та за його доставку. Оплачувати транспортування доведеться щомісяця, навіть якщо газом не користувалися. Скільки коштуватиме доставка блакитного палива? Дізнавалася Вікторія Бондаренко. От дрова, от здесь, заходите, смотрите, у нас дрова. Зараз я вас ще поведу на вулицю, у нас ще там повно дров. Ось таким чином родина пенсіонерів грітиметься до кінця зими. Раніше заощаджували інакше – прикручували газовий котел. Однак у платіжках за газ різниці не побачили. На сьогоднішній день у мене пенсія 2120 гривень. Мене, як і інших пенсіонерів, мені вже 70 років, просто знищують.
У родині Мішиних не вщухають розмови про нові квитанції від газовиків, адже їх у січні прийшло аж дві. Я коли почитала, за що це за розподіл, в скобочках, доставку природного газу. Не було б такого обурення, якби газові служби працювали оперативно, запевняє пенсіонерка. По тим трубам, які ми самі купували, укладували, оказывается, тепер будуть транспортувати газ, і з мене ж, і з усіх односельчан будуть брати гроші. Ще у 2003-му мешканці села Сіряки вимагали встановити їм газові труби, але так і не дочекалися. Тож, як розповідають, з кожного будинку позбирали та виклали на проведення близько 70 тисяч гривень. Нам за це ніхто нічого не заплатив. Ми свій труд, свої гроші, які сюди вложені, ми передали безоплатно, а тепер нам пропонують, ми по вашим трубам будемо гнати свій газ, ребята, тільки ви нам за нього платите. Обласні газовики пояснюють, транспортування – то лише назва. Насправді ж люди платять за ремонтні та профілактичні роботи. Услуги за доставку газу, так називаємо розподілення, виведені із общої квитанції за газ. Раніше вони вказувалися в общій квитанції окремою строкою. Стояла розподіл АТ «Харківгаз», якщо це область, або розподіл АТ «Харківміськгаз». Суму плати за транспортування газу для кожної родини визначатимуть індивідуально. Розраховуватися треба буде не за кожен спожитий щомісяця куб, як раніше, а рівними частинами за обсяг, використаний упродовж минулого газового року, тобто від початку жовтня до кінця вересня. Ціна буде однаковою до наступної зміни тарифу. Окончательная стоимость за услуги доставки, она рассчитывается по формуле. Берется объем потребителя, потребленный каждым конкретным потребителем за минувший газовый год. Этот объем делится на 12 месяцев и умножается на тариф 1 гривна 24 копейки. Для жителів Харкова цей тариф значно менший – 36 копійок за кубічний метр. Ця цифра залежить від протяжності газових мереж. По місту – 7 тисяч кілометрів газопроводів, а по регіону – 17. Оплачувати рахунки треба буде двома транзакціями. За обидві береться комісія. Газовики радять, для заощадження можна сплачувати на кілька місяців уперед. Це платіжка по місту Харкову, транспортні послуги за декабрь місяць 121 гривна і за январь місяць 45 гривень 15 копійок. Якщо ж газом не користуєтесь узагалі та не плануєте в майбутньому, газовики радять замислитись про від'єднання від мереж. Адже за транспортування платити все одно доведеться. За доставку блакитного палива слід розраховуватися поточного місяця і до 20-го числа. За кожен день протермінування – штраф. А якщо взагалі нову платіжку ігнорувати, обіцяють відрізати газ. В уряді запевнили – тариф на транспортування у липні зміниться. Вікторія Бондаренко та Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив». Левеня та мавпи у торгівельному центрі Харкова. Не іграшкові, а живі, дикі тварини, які вільно гуляють залами. Керівництво контактного зоопарку запевняє, левеня маленьке, загрози не представляє і весь час перебуває під пильним наглядом. Натомість дресирувальники зі стажем стверджують, дика тварина – це завжди ризик. Чи безпечно контактувати з піврічним хижаком, дізнавалась Руслана Богдан. Ось так шестимісячний Сімба крокує харківським торгівельним комплексом. Тут, у контактному зоопарку, його домівка. Разом зі своїми екзотичними друзями левеня – улюбленець як дорослих, так і юних відвідувачів. У січні Сімба вже ставав героєм новин. В інтернеті користувачі по-різному коментують подібний вигул хижака. Ось підросте левеня, відкусить чиїсь дитині руку, ногу, і тоді подивимося, як ви жмякати і мімімішкати його будете. Лев – це лев, йому не місце у ТЦ. Шикарний кіт, можна пожамкати вдосталь, і він не проти. А дівчинка відмінно веде екскурсії, завжди рада відповісти на питання. І немає відчуття, що комусь з працівників це в тягар. Мої діти були в захваті. У контактному зоопарку запевняють, що Сімба – хижак лише за походженням і не загрожує людині. Левеня вигулюють у присутності адміністратора або дресирувальника. Керівник закладу наголошує, юний цар звірів ніколи нікого не травмував. А через те, що виріс у неволі, люди йому ближче за собі подібних. Ну, це маленьке животне, він ще росте, він хоче гуляти, все йому цікаво, все йому хочеться. Андрій Спектор народився в сім'ї циркових артистів. Все життя він займається дресируванням.
Побачивши відео, насторожився, адже знає багато історій, коли хижаки нападали як на своїх власників, так і на відвідувачів цирку. Розповідає, що 19-річний підопічний Букет одного разу й самого вкусив під час виступу. Це бомба замедленого дія. Понимаете? Хищник есть хищник. Ни в коем случае детей, ни в коем. Каким бы хорошим другом или коллегой не был у меня дрессировщик львов, я никогда своего ребенка не подведу ко льву. Никогда. Ни на фото, ни погладить. Я знаю, что это такое, чем это потом может закончиться. Та якщо Сімба, за словами директора контактного зоопарку, виходить на прогулянки під наглядом, то біглих мав працівникам доводиться ловити по території торгівельного комплексу. Останнє відео втечі тварини з'явилося 4 лютого. Ми намагалися вчергове зустрітися з представниками зоопарку, але цього разу давати коментарі вони відмовилися. Руслана Богдан, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Ялинку у центрі Харкова майже розібрали, а каток ще працюватиме. Як довго, дізнаєтесь після новин економіки. Я передаю слово Олені Нагорній. Вітаю, ви дивитесь новини економіки. У Харкові зросли тарифи на воду, але зоряне небо поки залишать. Подробиці далі. Відсьогодні у Харкові зросли тарифи. На холодну воду на 20%, а на водовідведення більше, ніж на 46%. Набула чинності постанова Національної комісії. Вартість послуг, запропонована Харківводоканалом, 15 гривень 23 копійки за кубометр холодної води і 9 гривень 22 копійки за куб стоків. Як пояснювали комунальники, тарифи збільшують у зв'язку з подорожчанням електроенергії, палива, реагентів та підвищенням рівня середньої зарплати. Делікатесні устриці можуть нести небезпеку. В облуправлінні Держпродспоживслужби повідомили, до Харківщини могли завести французькі морепродукти, заражені кишковим грипом. Партія, про яку попередила Європейська система швидкого оповіщення про харчові продукти і корми, була виготовлена 25 листопада, а кінцевий термін їхнього споживання сплив 3 січня. Якщо ж таки протермінований товар потрапив у продаж, реалізаторів зобов'язали вилучити його з обігу протягом 2 днів. Інсталяції «Зоряне небо» у Харкові, які під час новорічних свят стали вкрай популярними у любителів селфі, поки прибирати не будуть. Про це повідомив директор департаменту міськради Юрій Сидоренко. І зазначив, що ілюмінація енергоощадна і недорога в обслуговуванні. Найближчим часом її вмикатимуть на вихідні. Як буде далі, наразі не вирішено. Нагадаю, що ілюмінація на вулиці Сумській коштувала майже 18 мільйонів гривень, а на Пушкінській – 17. У рубриці «Об'єктивні ціни» вартість томатної заправки з болгарським перцем. На цьому товарі ви можете заощадити більше 2,5 гривень. І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар – 24 гривні 85 копійок, євро – 27,46 та польський злотий – 6,42. На цьому я завершую. Випуск продовжить Вікторія Торянник. До зустрічі! Ви дивитесь «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. Кабмін затвердив протоколи між урядами Монголії та Аргентини, що передбачають збільшення терміну безвізового перебування українців у цих країнах. Про це повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Громадяни України зможуть в'їжджати до Монголії та Аргентини без віз на 90 днів упродовж 180. Раніше було обмеження 90 днів протягом року. Нагадаємо, у грудні Кабінет міністрів проголосував за рішення про запровадження безвізового режиму з Еквадором та Колумбією. Різдвяні, великодні та ювілейні. Майже 400 писанок покажуть харків'янам на виставці в обласному центрі культури і мистецтв. Організатори кажуть, прикрашене яйце уособлює собою світ, наповнений символізмом. Про традиції писанкарства на Слобожанщині та унікальні експонати розповість Олена Варикомська. Писанки писали на протяжении всего года, не только к пасхальным праздникам, но писали и на день рождения, на свадьбы, к новогодним и рождественским праздникам.
Майстриня Лариса Волкова розповідає, у кожній області України свої писанки. На Слобожанщині популярний рослинний орнамент, а основні кольори – зелений, жовтий, червоний, чорний. Кожен з них має своє значення. Це писанки Харківської губернії кінця 19 віку. Собрані вони були харківським ученим, етнографом Ніколаєм Федоровичем Сумцовим. І тепер ми з учениками молодшої групи від 6 до 10 років ці писанки відновили. Тут ви можете бачити писанки Ізюма, Змійова. В обласному центрі культури і мистецтв готуються до відкриття виставки «Світ писанки», на якій представлять близько 380 яєць. Роботи виконані в різних техніках та присвячені трьом темам. Тема перша – це різдвяні писанки, друга тема, вона має назву «Хай-хата, ваша буде повна щастя і добра». Тут ми можемо бачити в цій серії писанки великодні. І третя тема – це писанки, які присвячені 165-й річниці з дня народження Миколи Федоровича Сумцова. На Пасху вже виписували всі-всі-всі знаки і символи з пожеланнями довгої і щасливої житті. Сонце. Символ возрождения, символ силы долголетия. Крестик, память о распятии Иисуса Христа. Також на виставці є дерево життя, яке символізує модель Всесвіту. Тут зібрані писанки з різних регіонів України. Більш складні – це Західна Україна. Там писались писанки з більш мілким рисунком. А наші харківські або Восточна Україна – більш крупний рисунок. Писанку? А у цьому випадку це страусине яйце створюють за допомогою воску. Наносять малюнок, потім писанку опускають у певний розчин, де вона має пробути 4 години. Ця техніка називається «білим по білому». Виставка відкриється 6 лютого та триватиме місяць. Олена Верокомська та Юрій Чернобук. Медіагрупа «Об'єктив». У районах Харківщини сніг розпочався напередодні об 11 вечора. У службі автодоріг відзвітували, проїзд шляхами державного значення забезпечено. Вранці магістралі розчищали від снігу та ожеледі 130 спецмашин. Були задіяні 170 робітників. Протягом доби на проїжджі частини висипали 780 кубометрів піщано-соляної суміші та майже 100 тонн технічної солі. Дорожники звернулися до водіїв з проханням не перешкоджати снігоприбиральній техніці та дотримуватись правил дорожнього руху. Готувалися до колапсу та навіть вивели спецтехніку, але сніг одразу ж розтанув. У Харкові очікували сильні опади, залишили машини для прибирання снігу та навіть хотіли виставити патрулі для допомоги водіям у заметах. Але все це не довелося застосовувати, адже сніг просто зник. Детальніше в сюжеті Ніколь Костенко. Зранку харків'яни, які сумували за снігом, мабуть, були приємно вражені, адже вони його нарешті дочекалися. Натомість через плюсову температуру сніг вже почав перетворюватися на калюжі. Через нічну замитіль у Харкові одразу почали розчищати вулиці та дороги. У парках та скверах працюють 13 спецавтомобілів зі щітками та 11 тракторів. Сніг прибирають у всіх районах міста, зокрема на велодоріжці, у саду Шевченка. На прибудинкових територіях сніг прибирають 1599 двірників. При цьому задіяно 33 одиниці техніки. Деякі харків'яни кажуть, що прибирання снігу помітне лише у центрі міста. А от у спальних районах на роботу довелося пробиратися через замети. В таком виде, как он идет, конечно, ничего хорошего, но, насколько известно, завтра будет еще больше снега и будет минус, и будет 2-3 дня зимы. А от двірники цими опадами не задоволені. Жартують, що без них роботи було б набагато менше. Кажуть, що сьогодні весь день розчищають дороги лопатами та навіть прибирають сніг із лавок спеціальними дуйками. Мы в 6 часов утра выходим и начинаем уже убирать, чтобы людям дорожки прочистить. Если будет валить снег, то мы остаемся даже и на вторую смену, чтобы людям было удобно, чтобы они пришли, отдыхали, чтобы все было убрано. Особливо радіє снігу малеча. А снеговиков любить, любишь? Да. А в снежки с мамой будешь играть? Да. Я начинаю больше задумываться о глобальном потеплении. Меня это, честно говоря, очень пугает тема. Вот, поэтому снег в феврале – это так привычно и так близко мне.
У четвер температура має знизитися до 9 градусів морозу. В день очікується дрібний сніг. Ніколь Костенко та Юрій Чорнобук. Медіа групи «Об'єктив». У центрі Харкова продовжується демонтаж головної ялинки міста. Від 40-метрової красуні лишився тільки нижній шар. Наразі робітники розбирають на дрібні частини кожен металевий каркас та складають до окремої купи штучні гілки. Понад 200 іграшок, 7 сотень куль та декоративний бус поміщають у целофанові пакети. Будиночок Діда Мороза ще цілий, але вхід до нього зачинений. Ковзанка працюватиме у звичному режимі до 8 березня з 10 до 22 години по буднях та на годину раніше відкриватиметься у вихідні. До пів на 12 щодня вхід зі своїми ковзанами безкоштовний. І це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди свіжа інформація. До зустрічі і на все добре!